Брама Луцького замку зачинена. Туристи підходять до вежі і просять охорону потрапити всередину. Пані, доброго дня! А ви зачинені чи можна подивитися? Ми їхали з Києва до вас. Подивися дірочку хоча б. Що там видно? Я через дірку бачу. У будні замок щодня відвідує більше 100 туристів, розповіла Тетяна, працівниця історико-культурного заповідника. Свого прізвища вона не назвала. Туристи, з якими ми поспілкувалися про додаткові карантинні заходи, кажуть так. Приїхали в замок Люберта на екскурсію. І закрито. Вчора говорили, що відкрито, сьогодні закрито. Я чула, що віднесли до червоної зони. Мені не злякало. Ми їхали через Луцьку, вирішили сюди під'їхати, глянути. Знаємо, що це відоме місце. Хотіли, звичайно, відвідати, але бачу, зачинено. Нас не злякало, нас тільки наоборот. Це дуже погано. Засмутило, да, то, що приїхали подивитись Луцьк, подивитись замок, а все закрито. Дурдом. Ми приїхали до того замку. Ми колись 17 років з чоловіком були, і тепер хотіли нашій дочці показати. Ми самі живемо в Польщі, мій чоловік поляк. Аж не перелякало, що червона зона, тільки шкода, що закритий. Відкрити замок для відвідувачів планують на вихідні, розповів заступник директора Державного історико-культурного заповідника Віктор Баюк. Замок зачинено для відвідування туристами. Колектив наш працює, проводить там наукову роботу, працює з виставками. Але рішенням державної влади, обласної комісії, яка підтверджена рішенням Кабміну і головної комісії державної стосовно карантинних заходів, заклади культури, не лише замок, а інші заклади культури в області зачинені. Попередня інформація до п'ятниці. В одному з готелів Луцька готувалися до відкриття на повну потужність. Очікували на приїзд спортсменів-легкоатлетів, але змагання скасували, каже Ірина Каліщук, менеджерка готелю. Всі бронювання, що були на даний момент здійснені, вони відмінені, так як люди не мають можливості добратися на повідрядженнях, потягами. Був заброньований готель майже весь для спортсменів, так як мали відбуватися спортивні змагання з легкої атлетики. Несемо дуже, дуже великі збитки, тому що ми готувалися, ми фактично, готель до цього часу не працював на повний режим, задіяли персонал. У мене не замовкав телефон, тому що дзвонили колеги з інших міст, дзвонили знайомі з туроператорів, які запланували власне подорожі з туристичних груп на цей тиждень. Приїхали от буквально зараз, декілька хвилин тому, гості з Києва, які ще вчора ввечері сумнівалися, чи їхати, тому що дізналися, що замок зачинений музей ікони, художній музей. Вони приїхали до Луцька, вони зараз гуляють нашим містом, підуть до Миколи Голованя, поїдуть обов'язково в музей Корсак. Щороку Луцьк відвідує майже 150 тисяч туристів. Від початку карантину кількість подорожуючих, які відвідали Луцьк, зменшилася у порівнянні з минулими роками, розповіла начальниця управління туризму та промоції міської ради Катерина Теліпська. Точної цифри вона не назвала. Вадим Панафідін, Олександр Ваташук. Новини на Суспільному. Луцьк.